Вітаю вас! На календарі 3 червня – п'ятниця. Завершився ще один робочий тиждень. Про найголовніші події цього дня поговоримо прямо зараз у вечірньому випуску новин на телеканалі СК1. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Житомирських поліцейських затримали за збут наркотиків та хабарництво. В Олевському районі через бурштин відбулася перестрілка. Зі скандалом пройшла ревізія в гідропарку. На трасі Житомир-Київ патрулюватиме поліція. Про це та інше далі більш детально. Посеред Житомира працював спецназ. Близько 13-ї години вулиця Гагаріна була заповнена бійцями спецназу «Альфа» Служби безпеки України. Бійці спецпризначення провели затримання 3 осіб. Всі затримані є поліцейськими Житомирського міськвідділу. Їх було заарештовано за збут наркотичних речовин та хабарництво. Про це повідомив начальник управління СБУ у Житомирській області Володимир Пахнюк. В Олевському районі сьогодні теж було неспокійно. Вранці в селі Обище відбулася перестрілка між місцевими жителями та приїжджими особами. Конфлікт стався після приїзду близько 30 невідомих осіб на 8 автомобілях без номерних знаків. У результаті сутички 3 невідомих в лікарні, 4 авто розбиті. За попередньою інформацією, сутичка сталася через ситуацію з видобутком бурштину. Більш детально про цю подію дивіться далі. Село Обище Олевського району Житомирської області стало місцем сутичок між місцевими жителями та приїжджими старателями, які приїхали ось на таких дорогих автомобілях. Виникли сутички, дійшло до стрілянини. Наразі на місці події є 4 позашляховики, які розбиті просто вщент, вартість яких складає близько 2 мільйонів гривень. Усі місцеві мешканці коментувати ситуацію відмовляються, правоохоронці теж відправляють до прес-служби. Наразі відомо, що кілька постраждалих під час сутичок знаходяться в міській лікарні, куди ми направляємось. З якими пошкодженнями, чи кульовими, чи отриманими під час бійки, поки що невідомо. Відтепер на дорогах Житомирщини працюють патрульні. Новий патрульний пост відкрила голова Національної поліції України Хатіє Деканоїдзе. Ділянка Житомир-Рівне стала останньою частиною міжнародної траси Київ-Чоп, яку взяли під контроль патрулі. Про приїзд головного полісмена України та про особливості роботи патрульної поліції розповість Вікторія Хлань. Селфі з патрульним полісменом – чому б ні? В минулому Олександр працював фінансистом, відтепер він на варті порядку. І люди, вони дійсно бачать, що ми нормально з ними розмовляємо, нормально відносимося до їхніх проблем, як до своїх, їх вирішуємо. Звісно, стало викликів більше, люди почали нам більше довіряти. Відтепер на міжнародній трасі Київ-Чоп на відтину Житомир-Рівне працюватиме патрульна поліція. Штаб знаходиться у Новоград-Волинському районі Житомирщини. Особового складу на зміну на 12 годин буде заступати це 8 чоловік. Ті автомобілі, які будуть знаходитися в режимі патрулювання, в них буде по 2 чоловіки. На стаціонарному посту буде чергувати 4 чоловіки. Головний полісмен України Хатія Деканоїдзе вважає, що таке рішення показує зміни між минулим ДАІ та патрульною поліцією. Ми реально упразднили корупційну составляющую на головній трасі, який артерії, я би так сказала, який составляє около 900 кілометрів, і це дуже важливо. Ми отримуємо дуже багато відзивів і благодарства людей, які реально почувствовали змінення на цих трасах. До кінця року ми закінчимо майже всі міжнародні траси і траси національного рівня. Окрім того, в планах поліції встановлення камер відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Україна – огромна країна, у нас дуже багато трас міжнародного і національного значення. І я дуже сподіваюся, що до кінця року у нас будуть вже чіткі контури по відеофіксації. Полісмени вже чергують на своїх постах. Житомиряни – від села Глибочиця Житомирського району і до стаціонарного поста Звягель у Новоград-Волинському районі. Іншу частину контролюватимуть рівненські патрулі. Відтепер міжнародна траса Київ-Чоп під пильним наглядом нової поліції. А для вас працювали Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
У Житомирський гідропарк приїхав ревізор. В обличчі нового керівника комунального підприємства «Парк» Володимира Шуста. Ревізія зафіксувала порушення та відсутність деяких матеріальних цінностей. Також не обійшлося без скандалу. Завідувач гідропарку Віктор Богатирчук звинуватив Володимира Шуста та секретаря міськради Наталію Чиж у політичній мотивації ревізії. Подробиці скандалу та результати ревізії знає Дмитро Клименко. Ви в чому-то переживаєте? Абсолютно, мені нема в чому переживати. Хорошо. Це Володимир Шуст та Віктор Богатирчук, начальник та підлеглий. І сьогодні пан Шуст провів ревізію майна гідропарку, за яке відповідає Богатирчук. Розкажіть, скільки човнів є? Човнів знаходиться на причалі 19 відремонтованих, 20-й новокуплений за 23 тисячі. Остальні човни знаходяться під кляксою, внутрішнє переміщення було, і на той човновий внизу, яка під мостом. Скільки по документам? 58. А от ревізори вважають, що насправді не все так, як розповідає завідувач гідропарку. На території гідропарку 59, а на човновій парку 10. Це рахується чи є в наявності? Це рахується. Це рахується. А скільки є в наявності сьогодні тут? 20 човнів. А має бути? 59. 59. Сам керівник всі звинувачення відкидає та говорить про політичний тиск. А тому що я збив, та він регіон. І в нас виходить, ну не треба сміятися, Володимир Петрович. Після цього конструктив у роботі ревізійної комісії закінчився. Далі без коментарів. Володимир Петрович, ви що? Що ви зрозуміли? Ідіть сюди. Я не хочу просто пліткувати, я ж не прийшов на базар, вибачте. А що ви прямо брешете? Ну от що ви? Так як ви мені сказали, що ти брешеш. Якщо ви хам по житті, то не ділайте себе. Віктор, говорить жінка, поважайте, будь ласка, жінку. Я до нього постукав в кабінет, він говорить, головою. Як це відношення до підчинення? Головою. Ви головою. Ви інвентаризацію проведіть краще. Неоднократно чоловік приходив на роботу в п'яному виді. Це був наклеп. Да, а це наклеп. Ця людина не п'є вже більше 2 років. Я 4 катамарани, сьогодні вже тут стоїть 3 катамарани. Тобто вже й катамаранів у нас не вистачає. Заспокоївшись, ревізори продовжили роботу. Зафіксували відсутність системи відеоспостереження біля човнової станції, а також відсутність плавзасобів. Я йому кажу, Вітя, йди тихенько, бо це не користь місту. То я всім говорю, ні, не на користь місту. Що значить іди тихенько? А інвентаризація на кому взагалі? Хто відповідальний за майно парка на сьогоднішній день? Наталія Чиж, до відання якої відноситься КП «Парк», відкидає всі звинувачення у політичній мотивації перевірки. Ви подивитесь, скільки вкидувалось лівих білетів. От вони на цій флешці всі. І як зарабатували. Коротше, з 20, по-моєму, з 20 білетів, 12 лівих, 9 чи 8 там настоящих. Тут. Ревізія зафіксувала порушення та відсутність деяких матеріальних цінностей. Чиновники матеріали долучать до аудиту та передадуть правоохоронцям. Але пан Богатирчук має свої факти корупції керівництва парку. Ще є документи, акти, де ми актірували, коли ми взяли касіра, у неї було 2,5 тисячі лівих денег у кармані. Це коли було? Це було в прошлому році. Хто заробляв? Хто заробляв? Керівництво парку. Щоправда, цю флешку чоловік нікому із журналістів не передав. Нагадаємо, що оприлюднення інформації про злочин у ЗМІ є підставою для правоохоронців для відкриття кримінального провадження. Ми будемо слідкувати за розвитком цієї справи. Дмитро Клименко, Олександр Гордієнко, телеканал СК1. Як відомо, в Житомирі побувала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич, аби взяти участь у тренінгу з інклюзивної освіти. Наш журналіст Андрій Іванюк скористався можливістю та поцікавився у міністра освіти про її думку щодо ситуації, яка склалася з професійно-технічними училищами. Адже після того, як Петро Порошенко наклав вето на постанову про фінансування ПТУ, ці обов'язки були покладені на місцеві та обласні бюджети. В нашій області на ці цілі необхідність 70 мільйонів гривень, які ще потрібно знайти. Я вважаю неправильним рішення, яке було прийнято при прийнятті бюджету і саме перенесення професійно-технічної освіти на рівень міст обласного значення, а саме малих міст обласного значення. Тому наше рішення таке. Зараз до кінця року ми повинні принаймні зберегти систему, не руйнувати її і виробити плани регіонального розвитку системи професійно-технічної освіти, щоб зрозуміти, що для регіону справді.
справді потрібно, щоб об'єднати якісь професійно-технічні заклади, які маленькі, і коли вони будуть об'єднані, вони стануть сильнішими, і там можна покращувати матеріально-технічну базу. Цей рік, власне, є для такого плану. А за цей час ми чітко визначимося. Моє персональне переконання, що всі вони, вся професійно-технічна освіта має управлятися з рівня області. І там мають бути сконцентровані ресурси для цього. В аеропорту Житомира проходить 10-й зліт малої авіації. Клуб «Авіатик» зібрав пілотів з декількох країн світу. Сотні малих літаків в суботу здіймуться в небо, аби показати майстерність авіаторів. Про те, що відбуватиметься цими вихідними, далі Андрій Іванюк. Ну, всі ті, хто живуть небом, от іменно на цей зліт і... Летят, да. Как птицы летят на, в осеннюю погоду на юг, так люди по весной летят в Житомир. Єдине, у птахів така традиція існує споконвіків, а громадська організація «Клуб Авіатик» збирається ювілейний 10-й рік поспіль. Чоловіки та жінки, яких об'єднує любов до неба, літають як на літаках, так і на гелікоптерах. Більше того, так званий зліт Сергія Павловича Корольова відомий не тільки у Житомирі чи Україні, а й по всій Європі. Завжди к нам прилітали з Молдави, молдавані, прилітали білоруси, прилітали росіяни, прилітали німці. Прилетали итальянцы. Никакой летной программы как таковой нету. Есть свободные полеты, потому что на сегодняшний день юридическая ответственность ложится на каждого пилота индивидуально. Поэтому это полеты индивидуальные по индивидуальному плану. Мы не можем сейчас создать летную программу, которая бы стала там авиаційним шоу там или каким-то авиаційним событием. Та не дивлячись на відсутність льотної програми, у небі завтра буде справжнє шоу, тому що за кермом залізних птахів будуть справжні майстри свого діла. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1. Житомирянка та мати двох дітей Лілія Оніщук потребує термінової допомоги. Жінці вкотре необхідна операція на серці. Хоч гроші на операцію не надто великі, проте для родини в даний час це непосильна сума. Дмитро Клименко розповість деталі. Житомирянка, мати двох дітей, Лілія Оніщук, потребує термінової допомоги. Жінка вже перенесла одну операцію на серці, проте наразі їй знову зле. Вже почала мліти, ну, втрачати свідомість, дуже часто це відбувається, якби... Задишка, навіть не можна другий поверх піднятися. Частина коштів вже зібрана, однак, незважаючи на старання друзів та знайомих, їх недостатньо для ще однієї операції. Сума для цієї операції невелика, всього-навсього 100 тисяч гривень та близько 20 тисяч гривень на реабілітацію. Операцію жінці робитиме головний лікар Центру серця у Києві, як тільки буде зібрана необхідна сума коштів. За кошти держави для операції придбають всі необхідні пристрої. Оксигенатор і кардіостимулятор. Стимулятор обіцяють видати наш Мінздрав. Операція дуже складна, адже на 40 хвилин лікарям доведеться зупинити серце. Вони мені розчистять желудочок там, де заростає та зона, де погано, ну, циркулює кров. Якби і вставлять кардіостимулятор, з яким я буду вже постійно. Олександр Гордієнко, телеканал СК1. Єлісей – маленький плавець. Він займається плаванням з самого народження. Соломія – мати хлопчика. Разом з малюком займається плаванням 5-6 разів на тиждень. На сьогоднішній день я буду робити все, щоб він плавав. Тому що, ну, я вважаю, що на даний момент плавання – це найкращий вид спорту для спини, для здоров'я. Тому ми почали з нього. Інші тренери з плавання здивовані такими результатами дитини. Тренер малюка пані Людмила вважає, що саме сміливість Соломії призвела до таких результатів. Але сміливість Соломії, вона, мабуть, тут, ну, над усе для мене, серед усіх мам, які ходять до мене в Житомирі заняття, бо вона дійсно смілива до всіх його рішень. Якщо він хоче пригати, вона дозволяє йому пригати. Інші мами бояться того, підстраховують своїх малючків. Да? Хлопчик розвинутий не за віком і сьогодні плаває краще, ніж дорослі. Дехто і в 20 років не вміє плавати, а ось Єлісей –
йому всього рік і 6 місяців, а він в воді себе поводить як справжній професіонал. Звісно, ну я вам, по-перше, скажу, що мій дитина в год і 6 ще ні разу не боліла. І ми розуміємо, що це благодаря плаванню. І от ці гроші, які, може, ми потратили на басейн, ми б їх потратили просто на це лічення, яке, як би, і не потрібно дітям. Зараз у мене є другий синочок, йому 2 місяці. І він теж вже, ми починаємо з ним плавати вдома. Майбутнє хлопчика за ним самим. Та чи стане він професійним плавцем, покаже час. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. На черзі новини спорту від Віктора Журавського. Я бажаю вам вдалих вихідних та тільки хороших новин. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 3 червня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Житомирські бодібілдери повернулись зі змагань різних рівнів. Житомирянин Володимир Горго зробив золотий дубль, оформивши чемпіонство в Україні та Європі. Валентина Авдєєва ж повернулась з Кубку України у статусі віце-чемпіонки. Наша редакція поспілкувалася зі спортсменами. Підготовка була, як завжди, їх легких не буває. Ця була особливо складна, тому що якби вже давно мені не давалися цей титул і титул чемпіона України, і якби. Ну і про Європу я навіть не мріяв, це вже просто так вийшло, воно, скажімо так, понакатано. Важко, тому що заздалегідь я планував це, заздалегідь розпочинав підготовку десь приблизно в січні місяці. Я вже, тобто, суворо слідкував за харчуванням, тренувальний процес, тобто, в мене було по 2-3 тренування на день, і ну, це все якби нашаровує свій відбиток, але дало свій позитивний результат. Від України було 30 чоловік. Підготовка якби не дуже сильно то і відрізнялась тим, що на Європу, тому що там проміжок був 2 тижні, тому після України потрібно було просто лише дожатися, втримати форму і довести її, власне, в Будапешт і продемонструвати. Все було, ну, це було, в принципі, вже далі не складно. Я пам'ятаю, як все починалося. Я сам виступаю з 2009 року. Ось я пам'ятаю, що колись бодібілд, я взагалі навіть не знав, що таке, я не міг мріяти, що там ось просто виступити, так як більшість. А зараз вже завдяки Сергію Тунтаю вже люди якби мають змогу, знають принаймні, що таке бодібілдинг. Знають, що таке бодібілдинг і де куди звертатись для того, щоб виступити. Тобто рівень якби збільшився, але ось що стосується тренерів, які можуть підготувати до рівня Європи, ну їх майже немає. Ну, з кожним роком планка то все росте і росте, і коли дивишся на предыдущі соревнования, там були дівчатки, ну, менш накачені, ну, просто спортивно підтягнута фігура. От на цьому році я подивилася, що більш накачені. Вот. Да, немного тяжело, конечно, это все поддерживать, но это стоит того. Посмотрела на других, конечно, соревнованиях, есть девочки, которые готовятся, выступают, но нет прям такого ажиотажа, вот, допустим, как в других городах, вот, к сожалению. Но я думаю, мы это будем развивать, вот, и желающих будет побольше. У вас, як у спортсменки, які плани на майбутнє і чи найвищою є ця планка от цього року віце-чемпіонка України? Ну, дальнейші плани готуємося на осінь і, понятно, хочеться все-таки завоювати, добитися цього титула, добитися кращих результатів і улучшення форми і все-таки послідувати Вовиному прикладу і теж попасти на чемпіонат Європи і, якщо буде можливість, на чемпіонат світу. Понятно дело, чем больше опыта, тем лучше качество фигуры. Вот. Поэтому чем дольше ты занимаешься, тем больше ты придерживаешься правильного питания, вот, следишь за режимом, то в принципе за пару лет можно достигнуть хорошего результата. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» завершує виступ у чемпіонаті України серед аматорів цього сезону. Завтра будуть зіграні заключні матчі групового етапу. Житомиряни на стадіоні агротехнічного коледжу прийматимуть аутсайдера групи «Футбольний клуб Луцьк». Підопічні Ігоря Левицького можуть завершити груповий раунд на 2-й позиції, проте шансів на вихід у плей-офф немає. Нагадаю, на виїзді Житомир переграв Волинян 1-3. Початок завтрашнього матчу о 18:00. Збірна України з футболу сьогодні зіграє останній товариський матч у рамках підготовки до Євро.
У італійському Бергамо підопічні Михайла Фоменка зіграють проти албанців. Останні створили одну з сенсацій відбору на чемпіонат Європи, потрапивши до Франції напряму з другого місця. Албанія випередила Данію, Сербію та Вірменію. Кращими за збірну Албанії у групі були лише португальці. Очікується, що сьогодні на поле вийде той основний склад українців, який гратиме проти німців у першому для синьо-жовтих матчі Євро. Початок матчу Україна-Албанія о 21:30. Легка атлетика. Українки виграли естафету діамантової ліги з рекордом. Українки були кращими на дистанції 4 по 100 метрів. Синьо-жовті випередили Польщу на 18 сотих секунди. Третя – Італія. Команда у складі Олесі Пов, Єлизавети Бризгіної, Наталії Погребняк та Наталії Строгової встановила рекорд змагань – 43,64 секунди. Минулий кращий результат належав італійкам, які встановили його ще у далекому 88-му році. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!